Герої Крут або лицарі абсурду. Так називають кількасот київських студентів, які полягли у бою із більшовиками у січні 1918 року. Абсурдними їх називають тому, що відважилися на бій з армією більшою в десятеро. Фахівці розповідають, цей бій відіграв велику роль не так у бойових діях, хоча завдяки ньому наступ 4-тисячного підрозділу російської Червоної гвардії Муравйова було призупинено. Насамперед, українці продемонстрували героїзм та самопожертву молодого покоління в боротьбі за незалежність, а згодом шанували своїх героїв. Саме цього побоювалась наступна польська влада. Тут написано до повітового староства в місті Тернополі, і, власне, йде про читальні просвіти в гаях великих, просить про дозвіл на організацію даного заходу 30 січня 1938 року Куртянської академії. Ну і тут, власне, розписано, чому, і тут є сценарій заходу. Те, що є тут підкреслено, це те, що, скажімо, на той час офіційною польською адміністрацією було заборонено. Скажімо так, збірка «Легенда Крути», «Присяга». Ви жертвою в бою нерівнім лягли з любов'ю до свого народу. Усе ви віддали, що тільки могли, за честь, за народ, за свободу. Це рядки із вірша, написаного у одному із таких заборонених сценаріїв. У Державному архіві Тернопільської області кажуть, про бій під Крутами на Галичині активно почали говорити у 30-х роках. Пропагували це українські націоналісти та патріотичні угрупування. Проте польська поліція завжди тримала їх на гачку. Бачимо про те, що є окремі донесення, і тут, зокрема, про інформація польської поліції про те, що була організована і проведена академія на честь Крутів, на честь шанування бою під Крутами, 19-та річниця. І тут, власне, скажімо, такий якби донос, це якраз і оригінал, так, документ, це якби донос, і там розказано про те, що був повітовний реферат про Крути, який було проголошено на цьому заході. Ярослав Клим, скажімо, який в майбутньому також закликав якраз до створення української національної армії. Сьогодні Україна вшановує сторіччя битви під Крутами, де українські студенти ціною власного життя зупинили наступ більшовицької армії. У багатьох людей ці події переплітаються із сьогоденням. Це дає змогу ще раз переконатися, що Україна – патріотична і сильна нація.